Нині однією з найбільш обговорюваних тем в Миколаєві залишається гуманітарна допомога. Мережі містяни розповідають, що не розуміють, чому одним видають гуманітарку, а іншим – ні. Мої колеги вирішили детальніше розібратись в цьому питанні. Що вдалося з'ясувати – дивіться далі. Щотижня у Миколаїв доставляють гуманітарні вантажі з різних областей України та з-за кордону. Попри це, жителі міста скаржаться, що не можуть отримати гуманітарку або ж не знають, де і як це зробити. Телеканал «Март» спробує з'ясувати, кому першочергово надають допомогу і де її отримати. У мережі з'являється дедалі більше коментарів та історій про те, як людям відмовляють у видачі продуктового набору. Мовляв, вони не входять у категорію містян, які мають право на гуманітарку. Ми вийшли на вулиці Миколаєва, аби запитати, хто ж, на думку місцевих жителів, першочергово може розраховувати на допомогу. Повинні всі отримати. Чому? Непрацюючі діти, внуки, вони голодні. Без роботи. Їм предоставити роботу не можуть. Бабушки теж повинні. Чому? Тому що на бабушкіному іждивенні ці діти знаходяться. Тому всім повинні давати пайки. Я так вважаю. Це більше, скажімо так, возрастні, у кого є дітки, тому що роботи нету. Тобто повинна бути якась определена допомога. Це, во-первых. А во-вторых, пенсіонери, звісно, інваліди. Достатньо людей, які нуждаються іменно в допомозі. Одиноким старухам, є ж такі, що живуть геть самі одні, як їм не дати? І от молодіж, такі, що от не працюють, от не пенсії не отримують, нічого. Їм теж треба, всім треба. Як на мене, особисто треба звернути увагу, дуже багато людей до нас приїхало, Снігурівщина, да, оця Брезніговецький район, там, де йдуть бойові дії. І не завжди вони поки що отримують допомогу. Оце так. Я дуже багато чула, що приїхали добрі люди, я кажу, да, сусіди. Я одяг, ти їжі трошки, хтось грошей на добрих людях. Поки що не вистачає на всіх. Та хоч би як не хотілося допомогти усім й одразу, зробити це на практиці майже неможливо. Перш за все, місто має забезпечити соціально незахищені верстви населення. До цієї категорії належать пенсіонери, люди з інвалідністю, багатодітні та малозабезпечені сім'ї. Одним словом, ті, хто й до початку війни отримував допомогу від держави. На гуманітарку можуть розраховувати і переселенці, які евакуювалися на безпечніші території. Люди з інвалідністю першої та другої групи отримують цю допомогу від соціального захисту. Тобто вони цю допомогу отримують і можуть звернутися в відділ соціального захисту за місцем проживання. Просто пенсіонери такої допомоги не мають, не є обов'язком надавати таку допомогу. Тому в основному пенсіонери і стоять в цих, на жаль, чергах, де хліб та консерви надаються від ООН. Ми не маємо того ресурсу, де ми могли б гарантовано кожному це надати. Люди, які в нас одинокі або лежачі, так? Це, знову ж таки, всі вони, ті, що були до війни, під контролем управління соціального захисту. Якщо хтось з голів ОСББ або сусідів знає, що є десь така людина, подайте нам про неї інформацію. До цієї людини обов'язково вийдуть працівники соціального захисту і візьмуть її під патронат. Нині соціально вразливі категорії населення можуть отримати продукти харчування та речі в органах соцзахисту. Родинам з дітьми радять звернутися в Миколаївський міський центр соціальних служб. З їжею, ліками та засобами особистої гігієни допоможе громадська організація «Мрій дій». Адреси пунктів гумштабів можна знайти на офіційній сторінці мера Миколаєва Олександра Сінкевича. Звісно, це далеко не весь список. Допомогу надає і Червоний Хрест та купа інших організацій. Потрібно лише трохи пошукати. Миколаївці, які вже зверталися до волонтерів за гуманітаркою, розповідають, доводиться і в черзі постояти, і у знайомих запитати, куди саме можна звернутися. Та попри це, за продукти вдячні. Зараз ми отримали тут пайок від народу, волонтери від народу. Там картошечка, звісно, лучок такий, ні м'ясного нічого немає, але ми довольні і раді цьому. З понеділка видачу гуманітарної допомоги фіксуватимуть, запрацюють реєстри.
Ми намагаємось зараз звести, персоніфікувати, і ми будемо бачити, і людина буде бачити, скільки наборів, де вона отримала. Тобто поступово всю допомогу, яка йде через офіційні, через органи влади, ми будемо бачити персонально по кожній людині. Після того, як буде реєстр, вже не зможуть люди щодня приходити заради консерви брати і хліб, а потім хліб комусь віддавати. Тобто раз на три дні найчастіше можна буде тоді отримати, і цим самим ми дамо можливість іншим прийти і це отримати. Це дозволить контролювати видачу гуманітарної допомоги і відслідковувати, скільки пайків отримала людина. Продукти видаватимуть особисто в руки. Це має унеможливити випадки, коли хтось отримує гуманітарку 10 разів, а хтось – жодного. Наталія Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є новин.